Творчістю проти хвороби в Кропивницькому влаштували благодійний майстер-клас із рукоділля, щоб допомогти дітям. Організатори – працівники обласного художнього музею. Усі виготовлені поробки продадуть, а вилучені кошти передадуть у гематологічне відділення дитячої обласної лікарні. Як допомогти, пожертвувавши лише своїм часом? Далі в сюжеті. Ольга Присяжнюк про хворобу доньки дізналася у 2011 році. Тоді Лесі було майже 3 роки. Дівчинку лікували в Україні. На стаціонарі вона пробула 9 місяців. І за цей час перенесла 11 блоків хіміотерапії. Жінка згадує, без благодійних коштів лікування було б непідйомною ношею. Протягом перших тижнів це було близько 3 тисяч в день. На той час, на 2011 рік. Тоді зарплати були такі, то ні. Звичайній родині, звичайно, не можна потягнути це. Це самотужки дуже тяжко. Таких, як Леся, в обласному дитячому гематологічному відділенні постійно перебуває близько 20 дітей. Майже в кожному випадку батьки не знають, де брати кошти на лікування. В обласному художньому музеї, аби хоч якось допомогти, організували благодійний майстер-клас. 9 жовтня буде проходити перший благодійний фестиваль «Подаруй дитині життя». І відповідно сьогодні ми виготовляємо вироби, які можна буде придбати 9 жовтня. Також у музеї можна приносити вже готові вироби. Їх потім так само виставлять на продаж. Майстри ж підготували ось такі 3 зразки поробок. Кажуть, із їх виготовленням з легкістю впорається навіть дитина. Одна деталька – це живіт, а друга спинка, вони різні за розміром. І оцей перший шов, а потім другий шов отако перетягується на іншу сторону. І шиється другий шов, і потім ще зашивається оцей кусочок, що остався, носик. На майстер-клас в обідню перерву завітали містяни різних професій. Об'єднує всіх бажання допомогти хворим дітям. Хто що може? Хто виділяє кошти, хто виділяє час, хто виділяє свій талант, дарує. В мене була донечка Наталочка. В 6 років в неї поставили діагноз рак почок. Я її 6 років лікувала. І в Києві, і в Харків їздила, і в Полтаву. Нічого не змогла зробити я сама. І вона померла. Їй було 12 років, коли вона померла. Лесі ж вдалося подолати важку хворобу. Вона разом з мамою закликає всіх не бути байдужими і допомагати тим, хто того потребує. Без благодійників ці діти дуже мало шансів мають вижити в нас в країні. Олександра Ільченко, День за днем.